Одеса завжди була лідером у сфері підтримки покращення якості і рівня життя незахищених верств населення. Як це реалізується і які категорії громадян можуть потребувати на соціальну допомогу з боку міської влади, дивіться у цьому випуску «Тільки в Одесі». Впродовж останніх 5 років міський бюджет Одеси тримає планку одного з найбільш соціально орієнтованих в Україні. Щороку під час затвердження головного фінансового документу міста передбачені кошти, що дозволяють забезпечити високий рівень соціального захисту містян. Зокрема, регулярно фінансується муніципальна цільова програма надання соціальних послуг та інших видів допомоги незахищеним верствам населення. На цей рік об'єм фінансування цієї програми складає уже 517 миллионов. То есть это практически в 2 раза больше, чем было в прошлом году. Потому что задача, которую нам поставил мэр, ни одна социальная программа не должна быть сокращена. Цього року розширено перелік муніципальних надбавок та виплат та, відповідно, збільшено загальний об'єм призначених для них в бюджеті коштів. Наприклад, адресна допомога малозабезпеченим верствам населення, дотації на медикаменти та лікування. Всеможлива підтримка інвалідів та ветеранів. Одеса – єдине українське місто, в якому передбачена адресна грошова допомога ветеранам війни до Дня Перемоги. Щомісячно з міського бюджету виділяються кошти. На стипендії Одеського міського голови – учасникам визволення та оборони міста Одеси. Особам з інвалідністю Другої світової війни. Особам з інвалідністю та сім'ям загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Військовослужбовцям, що отримали інвалідність у бойових діях на сході України. Сім'ям загиблих військовослужбовців і таких, що пропали безвісти у зоні АТО. Окрім того, матеріальна допомога надається сім'ям загиблих при виконанні працівників органів внутрішніх справ, почесним громадянам Одеси та реабілітованим жертвам політичних репресій. В Одесі передбачена соціальна підтримка ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, праведників народів світу та одеситів, що перетнули віковий рубіж 100 років. В цьому році ми відмітили 30-ліття з дня виводу військ з Афганістану, і всі категорії афганців отримали повищену єдиноразову соціальну допомогу. Також в цьому році 75-та годовщина з дня освобождення міста Одеси. И депутатский корпус поддержал решение мэра, и социальная помощь к этой юбилейной дате будет оказана всем категориям. В Одесі по-особливому ставляться до дітей та багатодітних сімей, що відображається у профільній цільовій програмі підтримки. Допомога цим категоріям містян знаходиться під особистим контролем міського голови. На фінансову допомогу з міського бюджету можуть розраховувати діти з багатодітних сімей, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, сім'ї, що виховують дітей з інвалідністю. Окрім того, Одеська мерія допомагає багатодітним сім'ям та дитячим будинкам сімейного типу у разі проведення ремонту житла. Також можливо отримати допомогу на придбання хлібобуличних виробів. Минулого року в Україні стартував проект «Пакет малюка». Таким чином держава допомагає батькам новонароджених. Прогресивна позиція Одеси – цьогорічне впровадження пілотного міського проекту «Пакет породіллі», що передбачає отримання мамами з багатодітних сімей набору для пологів на суму 2 тисячі гривень. В прошлом году состоялся второй региональный форум, он был всеукраинский, по вопросам многодетных семей. На этом форуме как раз и присутствовали представители других городов и общественных организаций, которые представляют многодетные семьи других городов. Они были поражены той работе, которая проделана за последние годы в Одессе, именно направленной на поддержку многодетных семей. Они спрашивали, как у вас так получилось? Мы сказали, что у нас просто были открыты двери, мы зашли и нас услышали. Чергова інноваційна програма 2019 року «Муніципальна няня» передбачає щомісячну компенсацію 1626 гривень будь-якій сім'ї з дитиною до 3 років, що користується послугами офіційно працевлаштованої няні. Люди з інвалідністю – це категорія одеситів, якість життя яких напряму залежить від рівня підтримки з боку міської влади. Окрім муніципальних послуг, велика робота проводиться по створенню безбар'єрної середи для повноцінної участі людей з інвалідністю у культурному та громадському житті міста. З метою створення максимально безбар'єрного міського середовища для осіб з інвалідністю, декілька років поспіль в Одесі успішно реалізується муніципальна програма «Рівність». Одеса – перше місто України з програмою «Інватаксі».
Міські пляжі, парки та інші місця громадського відпочинку обладнують з урахуванням потреб маломобільних груп населення. Тротуари облаштовують тактильною плиткою та зручними з'їздами для інвалідних колясок. Світлофори на пішохідних переходах обладнують звуковою системою оповіщення. Маршрутами міста курсує новий низькопідлоговий муніципальний транспорт. Коли в Одесі показують, як зроблено, Київ критикует, как это у нас происходит. Отдельные люди, которые пользуются социальными сетями, они обсуждают, что это правильно, неправильно. Но когда мы смотрим, что делается в Киеве даже киевская мэрия не приспособлена для захода людей с инвалидностью. В свое время инициативные люди с инвалидностью города Киева попросили у нас программу, та, которая у нас занимается безбарьерной средой, программу равенства. И мы передали им, рассказали, где можно взять его в открытом доступе, эту программу. И я видел ее переделанную, эту программу. Одеса – одне з небагатьох міст України, що самостійно фінансує та розвиває соціальні установи. Так в місті функціонують соціальний центр матері та дитини, центр реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку, чоловічі та жіночі відділення центру реінтеграції осіб без визначеного місця проживання, геріатричний центр святого цілителя Пантелеймона. Соціальна політика Одеської міської ради віднедавна включає питання попередження насильства у сім'ї. Сьогодні в Одесі велике внимание уделяється проблемам насилля. В скором времени на базе центра социальных услуг открывается отделение для жертв, пострадавших от насилия. Но уже работают мобильные бригады, которые могут оказать помощь. И Одесса, как всегда, впереди всех городов Украины. Скоро откроется на базе этого отделения для борьбы, для работы с агрессорами. На сьогоднішній день повний перелік соціальних програм можна отримати в центрах надання адміністративних послуг, чим скористалися вже тисячі одеситів. Майже 2 роки функціонує центр інтегрованих соціальних послуг на вулиці Косівській, 2D. Ще 2 установи розпочали роботу в Київському та Приморському районах. Впровадження найсучасніших стандартів соціального обслуговування в Одесі високо оцінило керівництво Міністерства соціальної політики України та представники міжнародного співтовариства. Буває в Словакії, тоже в государственных учреждениях. Я могу впервые сказать, и я горд за то, что в нашем городе появился такое здание современное. И я горд, что здесь существуют сейчас цифровые технологии. Центр на Косовской – это новое слово в предоставлении услуг. И мы с вами убеждаемся в том, что на протяжении 2 лет этот центр прекрасно работает, поток увеличивается. Это не только хорошие условия для предоставления услуг жителям города Одессы, а также хорошие условия для самих сотрудников, которые находятся в уютных помещениях и с удовольствием обслуживают одесситов. Останнім часом ми постійно чуємо соціально активний громадянин, соціально орієнтований бізнес, соціально орієнтований бюджет. Одеса – місто з соціально орієнтованим бюджетом. Що це означає? Ви знаєте, це основа, я думаю, що сьогодні не просто крайне важливе направлення. Ви посмотрите, що твориться не тільки в Україні, во всьому світі. Ну, будемо брати Європу, сузимо немножко географію. Що виводить людей на вулицю? Какие-то социальные неудовлетворенности или обслуживание, либо пенсии, либо стипендии, либо еще что-то. Либо просто, когда людей не слышит власть. Или когда люди не чувствуют, что власть, органы власти находятся рядом с людьми и живут их проблемами. Поэтому мы демонстрируем всем сегодня, что мы слышим людей, мы не просто их слышим, мы сегодня реагируем на их сегодня и требования в том числе. Поэтому социально ориентированный бюджет, самый социально ориентированный бюджет в Украине, в городе Одессе, мы не сократили ни одну нашу социальную программу, а наоборот, их нарастили финансирование по многим направлениям. Это первое. Второе – создание условий. Создание условий, когда люди, то, о чем я говорил, когда люди почувствовали бы себя тем, что они окружены заботой власти. И мы живем пониманием тех процессов, которые сегодня волнуют людей. Для этого созданы первый в Украине центр интегрированных социальных услуг на улице Косовской. Созданы шикарные, хорошие условия
европейские, как сегодня модно говорить, европейские условия по обслуживанию людей наших. Это центр надания административных послуг, также на улице Косовская. Большое пространство, более 3000 квадратных метров выделено под того, чтобы люди комфортно, и люди, посетители, и работники находились в хороших условиях. Поэтому сегодня это абсолютно новый уровень отношений, это совершенно новые условия. Будем развивать. Я бажаю вам успіхів і впевнена, що все вийде. Дякую.